9-річна киянка Ангеліна – одна із тих, хто завоював золото на турнірі. За її плечима 4 перемоги і лише одна поразка. Та й та від старшої суперниці. Я спочатку програла 2, тому що я боялася її, а 3-ю я зібралася і зіграла, на одну виграла, а потім я розслабилася і програла. Переживала, тому що вона старша? Тому що вона старша і більше мене ганяла дуже сильно. Кубок Строкатова зібрав 400 майстрів малої ракетки. Змагання вперше після кількарічної перерви повернулися до Львова з Жовкви. Це другий за масштабністю старт із пінг-понгу в Західній Україні. Чисельніший лише міжнародний турнір «Лірс Оупен». Мені цікаво було подивитися на суперників і як вони грають. Я переміг в другому фіналі, і це для мене хороший результат, бо це великий турнір. Юні учасники кажуть, для перемоги важливі не лише систематичні тренування. Тут допомагають навики ще в одному виді спорту. Потрібно займатися спортом, щоб ще швидше ходити і відбивати. Потрібно ходити на шах і всяке таке, щоб знати, куди краще бити. Щоб розвивати мозок і знати, куди краще бити. Змагання триватимуть до 2 травня і дадуть змогу поборотися за нагороди учасникам різних вікових категорій. Від тих, хто робить перші кроки, і до наддосвідчених. Старша вікова категорія – це є 70 років і старше, щоб ви посовітувалися. Починаємо, ветеранська категорія починається з 30 років і відповідно старшого віку. Ветеранський раунд і замкне цьогорічні змагання. Марічка Кулачковська, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.